Зараз заповнимо папери нарешті. Прекрасна ідея. Щоразу залишати відкриті крани. Тепер ми знаємо, хто пограбував усі ті будинки. Ми довго ганялися за вами, хлопці. Так. Запам'ятайте. Ми мокрі бандити. Мокрі. Мокрі. Замовкни! Стой, пельку, Марве! Лізь у машину. Ворушись. Давай. Прибери руки від голови. Сідай же. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on your troubles will be out of sight.